вечора. Ви дивитесь «Суспільний діалог». Сьогодні говоримо про книжки та все, що з ними пов'язано. Почнемо з приємного. Відкривається 19-й форум видавців, який вируватиме у Львові впродовж 12, 13, 14, 15 і 16 вересня. У нашій студії гості, які все знають про книжки, отже, представляю. Це Михайло Ватуляк, голова Ради Асоціації видавців і книгорозповсюджувачів Львівщини, Олександра Коваль, президент і засновниця громадської організації «Форум видавців» та знаний письменник Юрій Винничук. Вітаю вас, панове, у нашій студії. Напевно, перше запитання до пані Коваль. Оскільки «Форум видавців» існує вже досить давно, цьогоріч він перед виборами. Чула вже, що довелося редагувати ролик про «Форум видавців». Розкажіть про це трошки більше. Ну, насправді це зовсім не цікаво, мені здається, що все життя в цій країні обертається тільки довкола виборів, і це вже трохи набридає. Ну, в зв'язку з новим законом про вибори, там є певні обмеження на публікацію якихось інформацій, пов'язаних з кандидатами в депутати. І оскільки вони випадково прізвища авторів опинилися в нашому ролику, які балотуються, які кандидують до Верховної Ради, нас попросили це змінити. Хоча пан Юрій Ключковський, який є автором цього закону, вважає, що це неправомірно. Ось вам. Дякую. Але ще деякі з українських письменників, які будуть на форумі, все ж таки кандидати в народні депутати. Чи було щось таке раніше, чи балотувались раніше? Ну, знаєте, принаймні були в нас, звичайно, і кандидати в депутати, письменників, я не пригадую, за винятком Верховної Ради першого скликання. А, Яворівський в нас постійно був в Верховній Раді. Ні, вони вільно з'являлися, робили. Ну, але в роликах ми їх, правда, не використовували, це точно. Але я думаю, що все буде добре. Нам би хотілося, щоб все-таки політичні сили з'явилися на форумі. Я думаю, що вони так чи інакше будуть намагатися це зробити, щоб проводити агітацію. Але ми, власне, хочемо не агітації, а хочемо почути від лідерів політичних сил, які йдуть в парламент і мають шанси там здобути ці місця, щоб вони повідомили видавців і всіх людей, причетних до книги, що саме вони будуть робити як депутати для того, щоб книговидання розвивалося, щоб бібліотеки наповнювалися, щоб освіта ставала якісною. До речі, до вас на форум приходять часто знані політики, високопосадовці. Чи щось змінюється після їхніх відвідин, власне, з українською книжкою? Та отож би воно. Нічого не міняється, вони всі приходять. І, звичайно, я розумію, що в програмах кожної політичної сили, напевно, вставлена якась така дежурна фраза, що будемо підтримувати, покращувати там і збільшувати. Але ми би хотіли якихось більш конкретних декларацій, заяв, скільки буде виділено, який відсоток з бюджету буде виділений на поповнення бібліотек, скільки має видаватися книжок на душу населення через 5 років. Ось коли ми почуємо такі цифри, ми зрозуміємо, що це люди, які реально оцінюють ситуацію і розуміють, що вони будуть робити, і тоді за них, очевидно, можна буде голосувати. Вже йдеться про те, що на цьогорічний форум приїде трохи менше тих же авторів, з меншої кількості країн. Йдеться про те, що вже трохи не вистачає коштів. Та не трохи, нам дуже сильно не вистачає коштів. От станом на сьогодні в нас дефіцит бюджету мінімум 200 тисяч гривень. І це просто означає, що наша організація не доживе до наступного року. От так. Що треба змінити? До 200 тисяч гривень треба знайти, принаймні. Ну, ви ще сподіваєтесь до форуму знайти? Я хотіла би, щоб багаті люди пожертвували, а зрештою не дуже багаті теж можуть по кілька гривень. Ми просимо про це, принаймні, і дуже надіємося, що львів'яни, яким форум потрібен, не пожаліють цих грошей, інакше його не буде. Що потрібно. Пане Юрію, процитую вас, втручання письменства у політику – ознака недорозвиненої нації і ненормального суспільства. Чи казали ви про це вашим колегам, які, власне, балотуються? Як вони? Ні, я їм цього не говорив. Я просто мав на увазі, що у всіх постколоніальних країнах, таких як там
Югославія, колишня Чехія, Польща і так далі, приходили до влади, в парламент з'являлися письменники. У Словенії навіть дійшло до такого маразму, що народ вимагав, щоб письменники перейняли банки і банками займалися. На щастя, цього не сталося, бо це була повна катастрофа. Просто ми бачимо, я не знаю, як ви не підете в політику? Я не піду, але я не осуджую тих, хто йде, бо я не знаю, що від них можна чекати. Принаймні, від тих письменників, які були, ми нічого. Ми побачили, що вони видають свої твори. Жоден письменник український, який не був в парламенті, не видав зібрання своїх творів. Ні Ліна Костенко, ні Валерій Шевчук. А всі, хто був в парламенті, вони всі видали свої багатотомники. Павличко – 8 томів, Танюк – 16 томів свого безсмертного щоденника, а має бути 60 томів. На це гроші виділяють держава і так далі. Ну, а видати повного Шевченка нема? Ні, вони трудять багато, говорять про Ліну Костенко, її треба там на Нобеля висовувати, але жоден з них не подбав, щоб видати її там 3-4 томи. Які, до речі, на цю тему, які в нас зараз, у вас зараз гонорари? І чи бувало таке, що ви видавали свою книжку за власні гроші? Ні, я такого не було, щоб за власні. Гонорари у нас невеликі, як письмени. Ну, на них живу... можна жити? Ну, що ну, можна купити? Можна, залежить, знаєте, якщо мати власний будинок і не думати про якісь речі, такі там комуналки і так далі, то якщо тільки на одяг і на харчування воно вистачає притик. Але, скажімо, поїхати відпочивати вже не вийде. Я більше заробляю журналіст, як редактор газети. Пані Коваль сказала, що на форум видавців бракує 200 тисяч. Чи можемо ми говорити про те, що українську книжку зараз спіткала криза? Ну, чисто так, що криза української книжки не можна сказати, тому що книжка все-таки видається і книжки видаються... Скільки на одну людину видається в Україні книжок? В Україні ну, не повна одна книжка видається на одну людину в Україні. У світі, в Європі? 5-6-7. Це означає, що ми менше читаємо чи ми менше купуємо? Ну, напевно, що ми менше купуємо книжки, тому що якщо взяти, у нас десь виходить на одного мешканця України, десь в середньому 18 гривень на... Ну, в Естонії мільйон населення, але це ж... А якщо взяти Німеччину, там виходить 70-80 євро на кожну, хто вкладає в книжку, покупку книжки. Зараз говорять про підтримку української книжки. Чи звільнена українська книжка від податків? І до якого року? Чи якісь відповідні програми? Що воно зараз ну, зараз ми маємо якісь пільги для видавців, для книгорозповсюджувачів. Але як вже от ходять слухи і готуються нові якийсь бюджет, додаток до бюджетного кодексу, щоб книжку оподатковувати. Ну, це буде вже, це вже повний маран, тому що книжка ну, Росія це зробила вже, і тепер підніметься. Це мопування Росії йде, але Росія набагато краще давала умови в свій час для книговидавців, які могли стати на ноги, і, можливо, тепер і прийшов час для того, щоб їх можна було вже опорядковувати. Ну, Україна, я думаю, що це заскоро, тому що, знову ж таки, якщо ми зараз багато, як приватні підприємці працюють, якщо ми їх зараз зробимо ПДВ, це відповідно треба брати і головного бухгалтера, тому що приватний підприємець сам не буде робити звітності з податкової і ці всі, і комп'ютери треба додаткові, тому що буде електронна звітність. Це знову ж таки додаткові кошти для кожного видавця, для кожного книгорозповсюджувача. Це знову ж таки піднімає ціну книжки і відповідно знову ж таки, якщо вона зараз важко її придбати по ціновій політиці, то тоді вона підніметься, ну, я думаю, відсотків на 50-60 вона підніметься. Скільки на внутрішньому ринку України української книжки? Ми говоримо про українську книжку, це україномовна книжка, чи в нас українська книжка ще і іншими мовами? Ми вважаємо українською книжкою всі книжки, які видані в Україні. Який відсоток, скажімо? Який відсоток україномовної? Тих, які видані так, в Україні, так. Чи української на книжкових ну, давайте полиць. І так, і так. А ніхто не знає. Україна чи не єдина країна в світі, де немає ніякої статистики, присвяченої книжковій справі, виданню. Та все це може мати тільки експертну оцінку. І в різних видавничих сегментах це коливається від 50 до 95%. Найменше іноземних книжок є серед підручників, що зрозуміло, і найбільше серед наукової літератури і якихось професійних видань, де
українських книжок практично нема. Медицина, технічні якісь дисципліни, дуже багато гуманітарних дисциплін, це все є російськомовне. Зрозуміло, я зараз хочу, щоб ми подивилися сюжет, робили ми опитування на вулицях міста про те, що саме читають львів'яни, гості нашого міста, і скільки грошей вони витрачають на книжки. Книжку прочитала Василь Шкляр «Залишенець». Остання моя книжка – це був Микола Трублаїні «Шхуна Колумб». Сьогодні я читав «Внутрішня свобода». Всі романи Люко Дашвар, або ще є Світлана, але я забула прізвище, бо то нова книжка в неї вийшла про спід. Дуже цікаво. Мені подобалося читати Марко Вовчок, обов'язково треба було читати, тому що цікаво було. Шевченка я любила. Історію Львова. Любов живе 3 роки. Я дуже часто слухаю аудіокнижки. Останній, який я слухала, це був Роберт Кіосакі «Багатий бідний папа». Дейла Карнегі. Це така настільна книжечка. Потім «Алхіміка» так само дуже люблю. Ну і психологію так досить. Щось таке, щоб давало позитиву до життя. Давно я вже не читала нічого. Часу не вистачає. З Джека Лондона «Серця трьох». Ліну Костенко читала «Записки сумасшедшого». О, я вже дуже давно читала. Книжки, літератури, таку художню досить часто. А ні, я беру бібліотеці. На форумі постійно купляю. На форумі? Так, потоцьки, так. На Свічадах часто купляю. Ну, у нас на базарі є книжковий магазин. Ну, часто достатньо. Ну, я не часто купую, ну, можливо, одну книжку за рік. Ми витрачаємо багато грошей, ну 1000 гривень точно, може і 2. Я не можу так підрахувати, тому що нема такого місяця, щоб ми до хати не купували книжки. Можливо, 2 рази на рік, ну не часто. Останнім часом не купую. Останнім часом? Ну рідко купую. Така, яку я читаю, доступна. Дуже навіть доступні. Якщо треба замовляти, то ні, за ціною ні, звичайно, що ні. Я рахую, що книжки трошки дорогі. Українського видавця дуже мало, і в основному я російськомовна, я покупаю книги на російському язикі, тому я покупаю російські видавництва. Так, я вважаю, що доступно. Українська книжка на сьогодні дорога, приблизно, як по підручнику сказати, то гривень від 50. Ну, не дуже якісна вона навіть буде. А якщо якісна книжка, то вже від 100 гривень, напевно. Зараз за наші зарплати нереально купити книжку. Вони доступні, просто зараз самі ціни на книжки великі, і можна просто взяти книжки в бібліотеці. Зараз, напевно, запитання до пані Коваль. Ми послухали опитування стосовно доступності української книжки. Хтось тратить 1000 гривень, хтось менше, комусь доступно, комусь зарплати бракує. Знаю, що буде акція «Книжкова антикриза» на форумі. Розкажіть про це трошки більше. Власне, для того, щоб зробити книжку доступнішою для покупців, ми маємо принаймні 3 акції, які відбудуться на форумі. Перша – це «Книжкова антикриза» з ініціативи 20 видавництв. Які будуть продавати 20, кожен з них буде продавати 20 найменувань своїх книжок зі знижкою 20% для відвідувачів форуму, які прийдуть з флаєрами. Флаєри прямо на вході, там з квитком разом вони отримають. Скільки цьогоріч квиток коштує? Квиток коштує 10 гривень. Ми змушені були поставити таку ціну на квиток і для того те, щоб дозбирати собі трохи грошей. Але натомість для всіх пенсіонерів вхід безкоштовний. І це є друга наша благодійна акція. Називається «Третій вік. Насолоджуємося читанням».
Ось, тобто всі літні люди, вони можуть потрапити на форум абсолютно безкоштовно. І перша тисяча з них отримає теж в подарунок такий купон на 30 гривень. І вони можуть його використати як знижку на будь-якому стенді у видавців, тобто або безкоштовну книжку отримати, якщо вона менше 30 гривень коштує. І третя наша акція, яку ми проводимо щороку, це благодійна акція, де ми збираємо книжки для сільських бібліотек. Адже читати можна і в бібліотеках, не тільки купувати в книгарнях. І ми маємо намір зібрати достатню кількість книжок для того, щоб передати їх у 20 сільських бібліотек Львівської області. І я щиро закликаю всіх, хто мають книжки вдома, але в хорошому стані, або ж купити на форумі ці книжки. І теж всі ті люди, які пожертвують нам книжки для цих бібліотек, всі вони можуть теж на форум безкоштовно війти. Ще розкажіть, що то буде за допит на тему, чи житиме українська книга після виборів. Ну так, це от власне ми запрошуємо лідерів політичних сил для того, щоб вони, я вже про це на початку розмови говорила. Давайте ще одна проблема, яка пов'язана з книжками, це те, що у місті Лева, і не тільки в місті Лева, щораз менше є книгарень. Наприклад, на площі Міцкевича, там вже тепер не видно цих книгарень, так? Яка зараз ситуація в районах, я думаю, аналогічна ситуація, як це пояснити? Чи це йде на заміну, чи зараз, наприклад, багато з'являється інших книгарень, там не хочу їх рекламувати, там, чи Літера, чи інші? Ну, розумієте, заміни того, що вже ми знищили, що вже пропало, напевно, вже не буде ніколи. Тому що вже тільки у Львові знищено, от я робив такий альбом колись, і я це рахував, більше як 43 книгарні. Ну, на це місце, якщо навіть взяти і ці літери, і ті і букви, і книгарні є, книгарні, які від, там ще якісь приватні, ну, від сили, можна сказати, їх 13 нових. І, на жаль, вже нових, я бачу, що нових вже книгарень, дуже важко, щоб вони щось нове відроджувалося. Ще таке, що треба зараз робити, аби українська книжка стала дешевшою, і чи власне це, що вона подешевшає, вплине на те, що її будуть більше купувати? Чи як там буде? Чи будуть навпаки, говорять, є інформація про те, що книжка може подорожчати на 50%? Ні, напевно, розумієте, якщо людині потрібна книжка, особливо книжка, яка спеціалізована, яка для роботи потрібна, якась медична книжка. Я думаю, якщо людина при всій скруті, вона скривиться, але цю книжку вимушено буде купити. Але зато менше продаються. Зараз я бачу, як приходять батьки з дітьми, і дитина тягнеться до книжки. І коли мама чи батько подивилися на ціну, вони так дитину стараються відвести трошки в другу сторону і показати їй щось інше, звернути її увагу. Тому що дійсно для деяких батьків ціна цієї книжки зашкалює, і це для них це накладно. У нас зараз часто можна десь зустріти дешеві книжки, там російські, білоруські детективи, які вже видані декілька років тому, і їх тут збувають дуже дешево, і на них, в принципі, є попит. Люди цим вбивають свій час. Ну, це книжка для того, щоб... Чи є така казати аналогічна українська книжка, такий же аналогічний детектив? Є багато чому. Тому що українська книжка... продаються. Є багато видавництв, які у нас, ну, теж роблять акції за безцінь. Книжка, яка вже видана кілька років тому, і вона дійсно на складах, і це накладніше платити за оренду складу, за зберігання цієї книжки, чим її дати реальну книжку і її зробити розпродажу. Чим саме відрізняється книжковий бізнес від іншого виду бізнесу? Чим він особливий в Україні? Ну, напевно, що в Україні він дуже особливий, книжковий бізнес, тому що, як бачите, книгарні, на мою думку, повинно бути це соціальні книгарні, що Львів зробив пару книгарень, за що можна дякувати львівській владі, що і депутатському корпусу, що деякі книгарні у Львові, які продають виключно україномовну літературу, орендна плата 1 гривня в рік. Це дуже великий
для української книжки, я думаю, у Львові це велике благо, тому що якщо б це була комерційна оренда, платила. Заздрю. Громадська організація «Неприбуткова форум видавців» платить 100 тисяч гривень на рік за оренду нашого приміщення 60 квадратних метрів. А до речі, стосовно оренди в палаці Потоцьких, там теж якась така зараз цікава ситуація. Ви, здається, колись безоплатно ви наймали ці приміщення? Палац мистецтв? Так. Для ярмарку, так? Так, так, так. Ні, ну там, можливо, ще десь на початку 90-х, всередині, це завжди була платна оренда, постійно платна. Ми платимо буквально за все. Ну, там потрібна і охорона, і прибирання, це треба. Та, ну це не тільки за охорону, це просто нормально встановлена орендна плата на Палац мистецтв, на Палац Потоцьких, на всі театри, де в нас відбуваються заходи. Ми оплачуємо проживання наших гостей в готелях, ми оплачуємо їхнє харчування, оплачується вся поліграфія, реклама там і так далі. Зі знижками, очевидно, але за все треба платити. Пані Олександро, чим унікальне, чи якою родзинкою буде 19, що буде такою родзинкою на 19-му форумі видавців? Та я навіть боюся, що це самі тільки родзинки, що там тіста нема, самі родзинки, тому що куди не подивися, наші чудові гості. Ось Юрко Винничук написав, кажуть, найгеніальнішу книжку, яка будь-коли видавалася в Україні. Я вже не можу її дочекатися, цієї книжки. Іван Малкович видав 15 нових книжок спеціально до форуму. Наш почесний гість ДБС П'єр прибуває з Великої Британії. Це перший букерівський лауреат в Україні. Добрий початок, щоб так далі було. Наш чудовий фестиваль фестивалів, де ми збираємо організаторів і учасників всіх літературних фестивалів України. Це фестиваль перекладів «Трансліт». Це дискусія по книжці Сюзен Зонтак «Хвороба як метафора», яка відбувається за підтримки фонду Ріната Ахметова. Це, я навіть не знаю, що в нас там ще є. Там багато. На одну годину відбувається кілька різних акцій. Тобто в нас більше 500 заходів в програмі, просто на будь-який смак і для будь-якої кишені, до речі. Скільки зазвичай людей відвідує форум? Наприклад, минулі роки це було близько 50 тисяч. А, я ще забула сказати, що в нас завжди безкоштовний вхід для бібліотекарів. Це теж це святе, і вони мусять бути на форумі. Для дітей, очевидно, так само. Пане Юрію, розкажіть, що це за нова книжка? Це, я написав роман, який називається «Танго смерті». Події відбуваються перед війною у Львові, під час війни і в наш час. Ну, там доля чотирьох друзів, українця, поляка, німця і єврея, їхні там пригоди під час війни і так далі. Але це роман не пригодницький, звичайно, просто. І він вийде в видавництві «Фоліо», і це була така домовленість з Андрієм Курковим, що він мене зобразить в своєму романі, а я його в своєму. Мені було дещо важче, бо в мене події відбуваються до війни, але оскільки була частина роману присвячена теперішньому часу, то Курков там з'явився, і наші дві книжки будуть разом презентуватися, і ми маємо з ним десь спільні презентації по Україні. Це книжка «Пригоди Гендрікса» ви зображені, так? Львівська гастролі. Перепрошую. Чим відрізняється, чи чим особливий форум видавців у Львові, якщо можна порівняти його з форумами, які відбуваються, наприклад, за кордоном, в Німеччині? Знаєте, він, звичайно, є повним відображенням стану нашого книжкового ринку, якщо йдеться про ярмарок. А от якщо ми говоримо про фестиваль, яким ми особливо пишаємося, то це один з найбільших фестивалів Центральної і Східної Європи, це вже всіми визнано, який робиться за просто мінімальний бюджет. Такий самий чи менший за розмірами фестиваль в Кракові коштує десь 5-6 разів дорожче.
Ось, і я тут не можу не згадати про наших партнерів, які нам допомагають. Це Польський інститут в Києві, інститут книжки в Кракові, це посольство, Генеральне консульство Чехії у Львові, це той же фонд Ріната Ахметова, який вже другий рік підряд нас підтримує, і наші нові партнери – це «Київстар» і «Міжнародні авіалінії України». Якби не вони, то нічого би цього не було. І ще на сам кінець запитання до пана Ватуляка. Відбудеться восени, традиційно відбувається міжнародний конкурс з української мови і мови імені Петра Яцика. Коротко, що цього року? Це він не відбувається, він стартує. Стартує. Завжди, так, так. І конкурс відбувається протягом року. В цьому році конкурс буде на Кіровоградщині. Передали естафету. І, як завжди, конкурс живе. І при всіх тих, які ми мали перипетії з міністром освіти, і що він там нам не робив для конкурсу, щоб його знищити, конкурс на щастя живе. І вже і я надіюсь, що конкурс буде довго ще працювати. І зрозуміло. Дякую вам. Глядачам нагадаю, ви дивились програму «Суспільний діалог». Сьогодні ми говорили про книжки і все, що з ними пов'язано, про проблеми книговидавництва. А головне, сьогодні ми говорили про 19-й форум видавців, який відбудеться у Львові. Що там буде цікавого, нам розказувала пані Олександра Коваль. Також у нас був Михайло Ватуляк та письменник Юрій Винничук. До побачення, гарного настрою і всього найкращого.